по вулиці Панаса Мирного в центрі сталося ДТП, в якій важко травмувався 63-річний пенсіонер. Чоловік в районі обласного ліцею переходив дорогу по пішохідному переходу, і в цей момент на нього скоїв наїзд автомобіль ВАЗ-2107, за кермом якого перебував теж пенсіонер, 62-річний місцевий житель. У результаті ДТП потерпілий отримав тілесні ушкодження у вигляді численних переломів верхніх і нижніх кінцівок,